Вітаю в ефірі. Студія репортер. Її проведу я Костянтин Гречаний. Сьогодні будемо говорити про таку велику тему, як велика приватизація. Вибачте, за тавтологію, У нас в студії Олег Муратов, заступник голови Одеської обласної державної адміністрації. Олег Михайлович, вітаю вас знову на нашій вас, студії. Вітаю да, вас, Дякую. Це стало вже гарною традицією. я Думаю, так. що треба продовжувати сто відсотків. Адже питань до вас багато, багато тем, на які потрібно говорити, багато питань від наших телеглядачів. І от власне велика приватизація. Що це за такий, така ініціатива, такий проект, які об'єкти підпадуть під роздержавлення, які знакові об'єкти. Я б сказав ще раз вітаю вас, вітаю всіх наших телеглядачів. Велика і мала приватизація. Ми трішечки так розширимо. Ну, Сьогодні ми будемо переважно все-таки про велику Я говорити. Я думаю, що сьогодні ми переважно будемо Добре. говорити про малу приватизацію. Тому що, наприклад, приватизація Білгород Дністровського чи Уздюнайського портів відноситься відносно до законодавства до малої приватизації. До великої приватизації в Одеській області ну, на сьогоднішній день відноситься тільки приватизація тільки двох об'єктів. Це Одеського припортового ну, заводу і одеської прикремати. ТЕЦ це угу. є така позиція. Найбільш знаковий найближчий об'єкт великої приватизації в Україні це об'єднана е, гірничо-хімічна компанія. Де е, оголосили, що це вже буде все як онлайн, як в 2005 році. Стартова ціна 3,7 мільярда гривень. Ця компанія не працює на території Одеської області, іноді вірніше вона працює через територію Одеської області, тому що вона відгружає свою експортну продукцію е, через порти Одеського регіону, але в основному все-таки вона працює на території, наприклад, там, Дніпропетровської, Кировоградської, Житомирської областей, така річ. Що стосується великої приватизації в Одеському регіоні, то, як я вже сказав, це репортовий завод. За останньою інформацією, все-таки приватизація буде, о, скоріш за все, в наступному році. Ну, так є заяви міністра профільного, що буде спочатку шість обленерго і лише потім. Що я так розумію, навіть не першу, не перша половина 22-го року, все таки скоріш за все у другому півріччі, і з чим це пов'язано Поживемо, Побачимо. Я думаю, що це пов'язано з тим, про що до речі, ми давно говорили, і я задоволений, що держава почала розбиратися з тією власністю, яка в неї знаходиться, в якій частині. Для того, щоб ефективно продати припортовий завод, треба трішечки там навести порядок в юридичній площині, розчистити його від боргів. І, до речі, те рішення, яке нещодавно у, у постанову, яку ухвалив е, Верховний суд, ви знаєте, що там позов е, коман, компанії Остхем майже на 250 мільйонів е, доларів було відхилено. Це такі речі, виграш таких судових, закінчення таких судових. Справ, виграш, тим більше в таких судах, вони значно підвищують інвестиційну привабливість цього об'єкту і в кінцевому результаті ціну за цей об'єкт. Тому що якби не було такого рішення суду, то потенційний інвестор він би розумів, що він повинен був би сплатити ці кошти. Так, ці кошти ну, на сьогоднішній день, відносно, відповідно до рішення суду, сплачувати не потрібно. І там є ще декілька інших аналогічних справ. Я так думаю, що серйозно взялися. І саме це дасть можливість, як то кажуть, очистити актив від всяких боргів, від сумнівних боргів і так далі. І тоді подивимося, мені здається, що буде досить цікава стартова ціна. Я так розумію, що за давальницькою схемою припортовий працює до кінця цього року. Далі невідомо чи буде подовжено контракт. От питання в чому, щоб завод це... не став перед приватизацією. Для Того ми тут і є. Теж як регіональна власть, яка дуже влада, яка відслідковує це питання, спілкується. Дійсно, давальницька схема це не найкраща схема, але, але це схема… працює. Ну, ну да, дає можливість платити. але про розвиток в даному випадку не йдеться. Йдеться, як то кажуть. Про те, що треба підтримати е, пев, певну частину одягу, щоб вона не впала. Зрозуміло, так? Mm. Да? Е, е, така ситуація. По е, Одеській ТЕЦ ситуація до кінця нам не зрозуміла. На сьогоднішній день наша позиція залишається такою, що, на мій погляд, все-таки потрібно було його передати в територіальну громаду, а не продавати, тому що ну, стан Одеської ТЕЦ, він, скажімо так, Бажає бути кращим, і є дуже багато питань, пов'язаних з боргами і взаємозаліками цих боргів. Тому, мабуть, теж це не питання сьогоднішнього дня. А кому вона буде цікаво взагалі от, в її нинішньому стані, не були ну, електроцентралі? Поживемо, побачимо. Зрозуміло, так? Да? Тому mm -hmm. ми і ставимо. Якщо відверто, не дуже. Тому ми і ставимо питання про те, що треба її все-таки передати в комунальну власність. Угу. Тому що, Я знаю, і місто хотіло забрати, і в користуваті. І хотіло, і хоче, але угу. все залежить від того, на яких умовах. Там теж, ви розумієте, такі об'єкти, на жаль, вони обтяжені боргами. Причому ці борги вони склалися давно, історично, це як різниця в тарифах, колись держава не доплачувала за різницю в тарифах. Ну, Складне питання, яке об'єктивно сьогодні. Швидко вирішити, навряд чи, получити, чи вийде. Щоб розуміти цифри, по-перше, скільки борги, а по-друге, скільки потрібно вкласти в її модернізацію. Тобто, ну це зрозуміло, Десь, що в бюджет випадку, цього не потягне. В даному випадку, оскільки це не є обласна комунальна власність, uh -huh. а це є державна власність, в даному випадку ми все-таки, ну, скажімо так, настільки, ми не, не прораховували, скільки там потрібно вкласти, а боргів там. По найменшим прикидкам десь не менше мільярда гривень. Але mm -hmm. треба дивитися, що це за борги. Є борги держави перед е, е, ТЕЦ, перед органами місцевого самоврядування, є борги ТЕЦ перед Нафтогазом і так далі. Все це треба складати і зводити, десь проводити якісь заліки, якщо потрібно приймати спеціальні закони під це. Mm -hmm. Тому що це питання не тільки Одеської ТЕЦ, це питання, в принципі, всіх теплоелектроцентралей. І теплоелектроцентралі тепло саме е, по всій Україні. Тому це mm -hmm. не сьогоднішнього дня питання. Давайте на цьому підведемо під великою приватизацію в Одеській області. В цьому році ми поки що поставимо таку риску. Добре, давайте тоді до е, маленької приватизації, до малої приватизації. Yeah. Так, порти, звісно, всіх цікавлять порти. Яка от ситуація чи є великий інтерес серед потенційних інвесторів? Як ви ставитеся до концесії? Це дві різні речі. Приватизація mm. і концесія – це дві різні е, no, речі. Вони, це це, це, це принципово різні речі. Тому, наприклад, якщо йдеться про приватизацію, то об'єкт спочатку передається в управління Фонду Державного майна України. Це на сьогоднішній день сталося і Білгород-Дністровським портом, і з Усть-Дунайським портом. На минулому тижні ми отримали від Фонду державного майна два листи ідентичного характеру. Де вони пропонують нам надати свою кандидатиру для участі в приватизаційній комісії і надати свої пропозиції щодо умов приватизації. Ми зараз дуже е, ретельно над цим працюємо. Я думаю, що на наступному тижні ми вже е, дамо повністю наше бачення з цього питання. Принципове бачення у нас є. Це... Ну, мова ж іде не про весь порт, а про певні потужності, наскільки я розумію, Правильно? мова йде про. Цілісний майновий комплекс державного підприємства, наприклад, Білгород-Дністровський морський торговельний порт. Ага, то а в порту є е, державна власність, в порту є власність е, державного підприємства адміністрації морських портів України, тому що в 2013 році відповідно законом про морські порти було розмежування функцій операто, скажімо так, бізнесу і функцій е, управління. Безпеки. А МПУ, як правило, в першу чергу належать причали, все, що пов'язано з безпекою судноплавства, все, що пов'язане з іншими гідротехнічними спорудами. Але в кожному порту це різна ситуація. І в цьому є певна складність. Тому весь цілісний майновий комплекс ДП Білгород-Дністровський морський торговельний порт, точно так же, як і ДП «Уздунайськ морський торговельний порт, йде на приватизацію. Це нормально, я вважаю, на сьогоднішній день, тому що ці порти, особливо починаючи з минулого року, практично, ну, Білгородністровський практично на нулі, і уздонайськ теж практично на нулі. Тобто вони сьогодні не генерують прибуток, вони сьогодні генерують збиток реально. То Саме тому, наприклад, тому ж Білгородністровському порту вже десь більше року є заборгованість по заробітній платі. Від 12 до 15 мільйонів гривень. Вона так поступово. Десь щось вони продали якесь майно через Прозоро, закрили частину, знову з'явилося. І е, на сьогоднішній день м, ну, я не бачу необхідності державі там вкладати великі кошти. Це неможливо. Наскільки є е, серйозний інтерес серйозних інвесторів, поки що сказати складно, тому що воно все це буде теж продаватися через Прозоро. Е, Цим займається Фонд Державного майна України, займаємося і ми і пропонуємо на зустрічах. Я думаю, що десь на приватизацію ці об'єкти вийдуть ну, десь, на мабуть, десь в жовтні місяці, об'єктивно. Якщо трохи відійти від теми приватизації, все-таки мені дуже хотілося почути вашу думку щодо концесії. потенційної концесії, якщо говорити про більш великі партиї. Да, дивіться, є позиція така. Ми знаємо, що в принципі в Україні ці кейси розпочали працювати ще не повністю. Е, було отдано в концесію Порт Ольвія. Це Микола район Миколаївська область, ну, в принципі, місто mm -hmm. Миколаїв, це колишній. Порт Октябрьський, який був, ну, скажімо так, портом закритим для військової техніки, в першу чергу, обладнання і так далі, зброї, там питань особливих немає. Наступним концесію пішов Херсон. І там є певні питання, вони зараз відпрацьовуються, тому що не вкладаються в ці терміни. Е, у нас ну, набиваємо шишки, скажімо так. Що стосується Одеської області, то ми знаємо, що в нас є. Перелік пріоритетних проєктів державних інвестиційних, який затверджений в минулому році постановою Кабінету міністрів. І в цьому переліку є е, два концесійних, дві концесійних позиції по Чорноморському порту, і, в принципі, дві концесійних позиції по Одеському порту. Це, е, зокрема, морський вокзал і готель Одеса. Угу. Там теж є певні складнощі. Якщо ж брати порт Чорноморськ, то наша принципова позиція, яку ми виклали міністру інфраструктури на сьогоднішній день, в принципі, є співпраця, є дискусія з цього питання. Наприклад, завтра я буду приймати участь у засіданні. Є така структура Асоціація Укрпорт, там і громадські організації, і будуть представники Міністерства інфраструктури, і керівники морських торговельних портів. Ми будемо цілу низку питань обговорювати, зокрема, і ці питання також. Тому що, на наш погляд, влади, наприклад, якщо ми беремо той же Чорноморф, то якщо його здавати в концесію, то його треба здавати цілком, а не витягувати якісь привабливі шматки, віддавати бізнесу, а е непривабливі залишати у державній власності. Угу. Ми і так маємо. За три місяці ми мали. Більш ніж 200 мільйонів гривень збитку по всім портам Одеської області, це вперше за багато років. Десь за 4 місяці, там 200, близько 250 мільйонів гривень збитку підприємства спрацювали збитково, державні підприємства, всі, включаючи порт Южний, що не було дуже давно. Тому в такої ситуації ми розуміємо, що віддати найкраще і залишити те, що нікому не потрібно, це. Мабуть, не той підхід, який потрібен. Історія про віршки і карішки. Да. Тому будемо більш детально співпрацювати з мінінфраструктури. Там на кінець тут з'явився заступник з питань розвитку господарського комплексу. Людина Фахова, пан Васьков, колишній керівник, до речі, ДП Одеський морський торговельний порт. Він розуміється mm. в ситуації, домовилися, будемо зустрічатися, будемо обговорювати всі ці питання. Тому, в моєму розумінні, концесія це абсолютно адекватний інструмент, але його треба правильно примінити. Зрозуміло. Максимально прозоро, щоб теж максимально вигідні умови отримати. Повертаючись до теми приватизації. Ще одна важлива ініціатива. Ініціатива міністра Малюський це колонії. Ми знаємо, що одна колонія знаходиться в місті Одесі. Одна, одна... з тих, які на сьогоднішній день виставлені на приватизацію. Так, так, так хоча я думаю, що буде і далі. Зараз це виправна колонія номер 51, як вона там називається. Mm -hmm. да, вона знаходиться у підпорядкуванні міністерства юстиції. 25 го числа. Ну це вже зовсім скоро відбудеться аукціон. 230 мільйонів гривень стартова ціна, десь близько 5,5 гектарів землі. Це буде класичний аукціон? Це класичний аукціон через Прозоро, який відбувається, тобто угу. на підвищення на підвищення. Ну, я власне про це питаю. А, наскільки мені відомо певний інтерес є. Угу. Заявляли, я не буду зараз казати ті ті юридичні особи, які заявляли про інтерес, але вони про нього заявляли. Є певні питання, теж, тому що знову-таки продається окремо е визначене нерухоме майно. Тобто Продається uh -huh. воно, як там, 74 об'єкта нерухомого майна, і, безумовно, що треба землю треба буде потім відводити, відводити через місто, відводити землю, вносити безумовно корективи в генеральний план шляхом там, зонінгу чи зміни детального плану територій, скоріш за все, так буде. Так що... Але вона це перспективна територія. Я розумію, що за цією територією, скоріш за все, піде 74. -та. І в принципі це нормально, тому що ну, в центрі міста, коли вони будувалися всі ці об'єкти, вони ж знаходилися на околиці міста, практично за межами міста. Угу. Безумовно, що те, що мене турбує на сьогоднішній день, як жителі Одеси, взагалі, те, що як любого будь-якого мешканця, це навіть не стільки і не скільки стан наших. Органів пенітенціарної системи, тому що зрозуміло, що якщо людина, як то кажуть, вже сидить, то є вирок суду. А та ситуація. Ну, і... вони не просто деякі не виконують виправної функції. Якщо людина туди потрапляє, то дуже часто, що фактично це вирішує Дивіться, її це, подальшу це, це долю. Це все залежить на сьогоднішній день від того, де, як і від людини. Mm -hmm. дуже багато. І від людини залежить, да. але і від, згоден, виправ... від так званих з нами, виправних органів. До речі, Якщо ми, ми не будемо. Це, це тема для окремої розмови. Uh -huh. Нинішній кримінально-процесуальний кодекс передбачає і інші методи, які не завжди пов'язані з, е, скажімо так, з позбуттям волі. Uh -huh. І це теж нормально. Тому, да, це цікавий об'єкт. Із таких же цікавих об'єктів я сьогодні дивився там 9. Е червня Фонд державного майна вніс зміни в об'єкти, які планується приватизувати. В Одеській області ми аналізували, дивилися, це вже заявлені три винзаводи. До речі, і Одеса Венпром на французькому бульварі, також винзавод в Ізмаїлі, винзавод в Котовську Подільську, ну, називається Котовський. Угу. Це е Багато різних недіючих об'єктів. От про він, завод хотілося б трохи детальніше на французькому бульварі. Я знаю, що ви займаєтеся підтримкою крафтових виноробів, але в той же час, от найбільші платники податків, такі от як завод, власне, на французькому бульварі, найбільші винороби, вони е, стають неконкурентними. з одного боку, ви підтримуєте крафтових виноробів, виноробів. З іншого з іншого боку, ви ж розумієте, що з Європою, тобто Ну, Іспанія, вони е, в них без б немає митних платежів, да, є і, і, наші, і наші винороби, великі винороби, вони стають менш конкурентними. А тут ви ж знаєте ту ситуацію, коли вони подовжували оренду, з'явилася якась компанія з уставним капіталом в одну тисячу гривень, і фактично тепер вони були змушені піднімати оренду, щоб залишити за собою ну, підприємство. Давайте так, давайте подивимося, хто виграє і чим воно закінчиться, тому що. Ну, а просто буде вже пізно, якщо виграє якась незрозуміла. Будівельна, взагалі, там, наскільки я пам'ятаю, будівельна компанія, якщо вони виграють тендер, то. Вони ж не від міс... будуть виноробством займатися. Не будуть. Але все залежить в даному випадку від місцевої влади. Якщо місцева влада е, не дасть дозвіл на містобудівні умови і обмеження і так, далі, і так далі, на сьогоднішній день по генеральному плану там виробництво. Там немає на сьогоднішній день будівель великої висотності, розумієте? Да? Тобто тут позиція, вибачте, місцевої влади буде потім мати принциповий характер. Якщо депутати не проголосують за зміну цільового призначення цієї земельної ділянки, значить так вона і лишиться тою земельною ділянкою. Хто купить, він повинен той, хто купляє сьогодні, він повинен розуміти, що він купляє конкретну річ з конкретним цільовим призначенням. Ну, тут, тут якщо може... людина приходить для того, щоб Динця, займатися тут... там будівництвом, Динця, так тут... і ну не, нехай там буде принципова позиція місцевої да, влади, да, От, але завод все одно загублять, він фактично перестане існувати виробництво. Вам сказати так, як воно є? Так. На сьогоднішній день на цьому заводі ім саме на французькому бульварі не так багато виробляється е, потужності знаходяться в інших місцях. Більш того, що на потужностях, які належать закритому акціонерному товариству Одеса Вінпром, а не ТОВ Одеса Вінпром, в принципі, нічого немає. Там є тільки, од... є тільки приміщення. Є будівля, є споруди і є обладнання, яке десь в якомусь складеному кутку, тому що ніхто не міг би працювати на обладнанні 30-річної давнини. Тобто там стоїть обладнання сьогодні орендаря, а не держави. І продається по суті діла не обладнання, продається, продається, ну, в принципі, місце за великим рахунком. Ну це дуже цікаве. Теж питання. Хотілося б в одному з наступних ефірів поговорити конкретно про виноробів. У yes. мене в мене буквально у нас залишається хвилина часу по приватизації, куди підуть ці гроші? Головне. Ну, от я знаю, що до колонії там 70% підуть на будівництво. Ну, це, інших так, дивіться, колоній. це так, а поки от що інші. є така якась попередня домовленість. Mm -hmm. Де юри всі... ну, це малюська дивіться, міністр малюська анонсував. Де юре всі кошти йдуть до загального фонду, де верніше до спеціального фонду. Державного бюджету. І де юре, вони вже розписані в законі про державний бюджет на 2021 рік. Це те, що я вам кажу, де юре. Є питання, чому всі кошти йдуть у державний бюджет. Хотілося б, щоб місцева частина йшла, тому що це наша територія. Вибачте, наші люди будували всі ці податки платили, вкладали душу, силу, здоров'я, іноді навіть життя. Але поки що законодавство є таке. Безумовно, ми ініціюємо ці питання. На сьогоднішній день це, це кошти державного бюджету. І є ціла низка інших об'єктів, які будуть найближчим часом приватизовані. Це і той же е, табір в Сергіївці, який повторно виставлений, але за ту ж ціну, як і спочатку. І ціла низка інших, е, ну, в принципі, мало задіяних або практично недіючих державних підприємств, а також окремого майна, яке не використовується, наприклад, органами влади. Там Тарутинському районі продається в Тарутино, наприклад, там 200 квадратних метрів, які використовував пенсійний фонд. До речі, і частина е, споруди, яку використовував раніше Південний офіс Держаудитслужби. і так далі, і так далі, і так далі. В принципі, об'єктів досить багато, їх буде ще більше, і ми допомагаємо фонду державного майна спільно з пошуком нових об'єктів для того, щоб вони. Просто знайшли ефективного власника, а дуже часто ці об'єкти знаходяться в такому стані, що вони в аварійному стані, вони просто. Це є небезпека для життя в першу чергу наших дітей. Ви ж знаєте, що діти завжди люблять гратися в таких об'єктах, де там якась недобудова, там немає неохорони, ні нічого, і все це, як то кажуть, до першого нещасного це випадку. пов'язаного з небезпекою великою так. тому треба знаходити ефективних власників. Треба виважено підходити до цього питання, тому що не треба цього боятися. Знаєте, слово приватизація дуже багатьох, от ми все там розпродаємо і так далі. Відверто кажучи, як то кажуть, все давним-давно украдено до нас. Тому е, сьогодні е, ситуація інша. Держава нормально дає можливість всім прийняти в цьому участь. Я хочу сказати, що це, це тільки початок, тому що ми бачимо дуже велику кількість об'єктів. І галузі соціальної сфери, яка ну практично не використовується. Вибачте, у нас в деяких санаторіях, які підпорядковані центральним органам виконавчої влади в місті Одесі, до сих пір е, е, опалюють вугіллям Це угу. в місті мільйоннику. Розумієте, треба просто прописувати чіткі правила і чітку відповідальність за невиконання цих правил. Порушив умови. До побачення. Пане Олеже. Я вам дякую за я цікавий дякую. ефір. Дякую, що прийшли до нас. Олег Муратов, заступник губернатора, був гостем нашої студії. Студію провів Костянтин Гричаний. Залишайтеся з репортером.